На Закарпатті правоохоронці почали активну боротьбу із наркоторгівлею. За останні місяці вдалося викрити канал постачання наркотиків і психотропів між Закарпаттям та Дніпропетровщиною та затримати учасників злочинних угруповувань, яких підозрюють у масштабній наркоторгівлі. Наркоманія – лихо 21-го століття, яке вразило цілий світ. Більшість підлітків, які починають вживати наркотики і не підозрюють, у що це обернеться для них у недалекому майбутньому. Вони, підбадьорені словами так званих друзів, пробують, а потім неодноразово про це шкодують. Коли дитині 8-15, вона дуже легко впливає, підпадає під вплив своїх друзів, які чуть-чуть старші, чуть-чуть в чомусь модніші або дорожче одягаються, і вона хоче бути схожа на них. А це є неправильно, це потрібно із самого початку іскореняти. Ще одна причина, чому молодь починає вживати наркотики, на думку закарпатців, в їхніх батьках. Інколи найрідніші не приділяють належну увагу своїм дітям та не цікавляться їхнім життям. У даній ситуації батьки приходять, от, наприклад, я бачу, вона веде дитину із школи, із садика, вона не каже, що як такі в тебе сьогодні оцінки, як в тебе з друзями справи. Вона починає, подивися на свої штани, ти грязний, в мене знову нема грошей на порошок постирати. Чому в тебе там той м'яч ти забрав із хати, я за нього дала пів зарплати, я тобі то не візьму. Чому ти по ті калюжі йдеш, дивися, твої взуття порвати або мокре. І починають батьки свою агресію замість любові розділяти на дітей. І діти стараються від того, щоб закритися, стараються не говорити батькам, що всередині відбувається. Батькам треба дітям роз'яснювати, як ми своїм внукам роз'яснюємо, що то дуже негативно впливає на здоров'я дітей. І треба б у міліції більше дивитися за тим, я так думаю. Дуже негативно до того відношуся, дуже. І дивлюся, такі молоді, іменно, що самі молоді люди підпадають під той негатив. Ну, там лише міліція повинна боротися з тим. Є такі діти, що дуже легко підпадають. Допустимо, у мене внук, ми йому пояснюємо, роз'яснюємо, він там не переживайте, я знаю. З дітьми треба говорити, з малку. Якими методами розповсюджуються наркотики і де їх можна придбати, вже ні для кого не таємниця. Та чоловік мені каже, там ворона намальована, там мишка намальована, а то їхні сховки. В стіні труба і там типа їхні сховки. Я не знаю, слава Богу, бо я з тим ніколи не мала справу. На думку закарпатців, з цим явищем варто боротися і методи повинні бути досить жорсткі. Потрібно починати не з низа, де дітям у школі продають, де діти сидять, якщо ми вийдемо сюди вечором, да, у нас в місті є деякі такі місця, як то кажуть, злачні, де можна спокійно побачити, як діти вживають, і на це ніхто не реагує. Це потрібно, повинна займатися влада. От так, як вони почали коронавірусом займатися, да, всіх штрафувати, так само дітей не проходити мімо, робити рейди вечором, робити рейди по дискотеках, по закоулках, де є в кожній школі такі місця, де їх продають. Звідти починати. З огляду на те, що випадки торгівлею наркотиків почастішали і щоб злочинці не мали змоги ухилитися від відповідальності, із минулого року прокуратура Закарпатської області обирає підозрюваним міру запобіжного заходу виключно у вигляді тримання під вартою або із альтернативою дуже великого розміру застави, який подекуди сягає кількох мільйонів. Однак, як можна назвати ситуацію зі збутом та розповсюдженням наркотиків зараз – велике питання. З ними звертаємося до правоохоронців. Яка робота ведеться у цьому напрямку, коли підлітки та їх батьки почуватимуться у безпеці? Та врешті, коли за розповсюдження та виготовлення наркотиків буде справжня відповідальність?